Щойно я завершив розгляд матеріалів, які подані Міністерством юстиції, Антимонопольним комітетом і профільним міністерством. Уряд України звертається до Антимонопольного комітету почати антимонопольне розслідування проти російської компанії «Газпром», яка на дискримінаційних умовах, фактично на неконкурентних умовах, наносить збитки українській економіці. І в рамках цього антимонопольного розслідування ми також звернемось до наших європейських партнерів з Європейського Союзу, щоб спільно провести це розслідування і встановити факт монополізму російської компанії ВАД «Газпром» не тільки в Європейському Союзі, але й в Україні.